там все так розумно зробили, що навіть міграційні стежки для тварин зробили на цьому мосту, на цій дорозі, щоб тварини теж не почувалися дискомфортно. Was a Malaysian marine motivated arson attack, and a letter containing threats was sent. France reported on one of those teams over in 2006. Ми вже переїжджаємо Віслу. Це так званий міст Лазінковський. Це його спалили. І оце тільки відремонтували. Ну, може, ні. Вже, мабуть, з півроку пройшло, як відремонтували. Так, десь нам тут зараз треба буде, мабуть, звертати направо. Бачите? Тобто оце останнє місце, куди можна повернути перед стадіоном. І тепер нам десь наліво, і там треба буде десь паркуватися. Так. Вчора ми так і їхали. Тільки вчора ще була. Вчора ще був тобі поворот. Вертольоти. А.
гелікоптери літають тут. Ми поступово підбираємося до цього, підкрадаємося до стадіону, де відбувається саміт НАТО. Взагалі, ідея організувати саміт НАТО на стадіоні доволі прикольна. Але в них він багатофункціональний, там настільки все таке продумане. Хорошо приїхали по мені, ні? Все, далі не можна. Направо треба зробити. А тут кирпич. Так, направо, а тут кирпич. Так, зараз під'їдемо та й спитаємо. Та ні, ні. Прибути і розвертаєш? Угу. Бо там ось картинка. Да-да. Направо. А тут парковка заборонена. Ні, от там далі. Дірочка є. Отут? Тут, мабуть, виїзд. Ага. Виїзд, так. Ну, шукаємо. Тепер починається квест. Припаркуйся у Варшаві. Проста справа. О! Виїзд. Так просто тут дірок не була. Наліво не можна, а направо можна. Поїхали направо. Так, що тут? Виїзд? Ні, тут виїзду немає. Ми знайшли місце. Так, ми знайшли. І тут, і там. А ну може там далі? Ну, вернемося, раптом що? Хоча, вернемося. Вернутися не можна буде. Де ти? Там було гарне місце. Ну да. Закінчу.